Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка на 12-му каналі. З вами Марія Вавренюк. Традиційно щосереди говоримо у прямому ефірі. Тому нагадую вам, нашим глядачам, що до нас у студію можна телефонувати за номером 0800 40 0012 або ж писати свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. А моїм гостем сьогодні є священник Володимир Подолець. Рада вас бачити. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче Володимире, на часі у нас День Святого Валентина, або як ще називають, День закоханих. Що ви, як священник, можете сказати про це свято? Чи відзначає його церква? Ну, пам'ять Святого Валентина є, такий мученик Валентин. Навіть є мощі поховані його в місті Римі. Цікавий такий надпис на могилі його, дай Бог згадати правильно, дослівно. Жив так, наче збирався завтра померти, а працював так, наче збирався жити вічно. Але це воно зовсім, це пам'ять Святого Валентина, який в церкві, чи православний, чи там на заході в церкві шанується як святий, вона зовсім не має місця у тому дню, про що ви говорите, про 14 лютого, про День закоханих. Зовсім не дотичне до цього і події. Я знаю, що у людства було багато таких історичних подій, які хотіли прив'язати до якоїсь історичної постаті, щоб надати авторитету, щоб дійсно це має нібито місце, бо ось, мовляв, якийсь там святий щось там робив. Ні, святий Валентин був єпископ, там чи був мученик Валентин, кожен виконував свою місію християнську. І вона зовсім неправдоподібна, як те, що подають ті, хто зараз впровадили це свято 14 лютого. Це не церковне свято і не День Святого Валентина. Тобто святий Валентин ніяк не причетний до кохання, до любові, до сім'ї? Ні. Такого не було? Ні. Це точно. Це фактів нема на це. Це вже видумка геніальна тих, хто створив це свято для оправдання якихось своїх амбіцій, для того, щоб щось поширювати, якийсь культ такий, знаєте, надмірної свободи в чомусь. Добре, коли є свобода, але коли вона переходить межі, так скажемо, дозволеного Богом, ця свобода вже не є, свобода – це є дорога до іншого рабства. Так. От день закоханих, день кохання. Як ви це сприймаєте? Ну, я скажу так, не справляю цього дня закоханого, я цей день справляю щодня до своєї дружини. І раджу всім чоловікам, одруженим, чи тим, хто збирається одружуватися, не тільки один день в році це справляти, але це виконувати впродовж цілого року щоденно. Перше всього, виконанням свого чоловічого правильного обов'язку. Працювати на благо сім'ї, бути головою сім'ї. Дехто, може, так хибно думає, що голова сім'ї – це має якісь привілеї, що біля нього всі слуги, дружина – слугиня, діти – так же, як слуги. Ні. Голова сім'ї – це той, хто відповідає за правильний порядок, хто сам себе віддає. Віддає себе сім'ї, родині. В подібність, як святий апостол Павло говорить про подружжя, про шлюб чоловіка і жінки, як священний союз Христа і церквою. Христос – голова церкви, але він не панує над церквою, не домінує так, щоб її робити своєю слугиною чи рабиною, не дай Боже. Але він, Христос, віддає себе церкві. Користуйтеся мною, ось я ваш. В тому є головування. Так само, мабуть, подібно і головування чоловіка в сім'ї, в родині. Це теж віддавати себе, належати їм, робити все від себе, як обов'язок голова сім'ї, що за все відповідальний. Всюди бачити, всюди старатися сіяти правильне зерно життя, впорядкування, віри, любові і інших таких речей, які сім'ю роблять здоровою і щасливою. Так. Ну і подружжя, покровителі подружжя в церкві православній є святий великомучник Прокопій, є інші благовірні князі, яких теж ми в молитвах в церковних закликаємо, теж до них звертаємося з молитвою, щоб і вони молили за ті подружжя, які єднаються. А от про закоханість, про День закоханих, кажу ще раз, щодня це робіть, впродовж цілого року. Нащо обмежуватися і виокремлюватися тільки в один день. І на додаток,
Ну, це свято не є церковного походження, це точно, ні українського походження, історії не знаємо. Десь прийшло з Європи воно, нібито як якийсь один з атрибутів, що воно мусить в нас бути, як нібито деякі багато інших речей, про які не хочу говорити і не бажаю, щоб в нас тут були такі ті святі події, ті речі, такі, як європейські цінності, ми кажемо такі. Свобода – це свобода, але надмірна свобода або зловживання свободою – це, повторюся, це дорога до рабства. До рабства похотей і пристрастей, до залежності від похотей і пристрастей і до інших збочень, які не завжди роблять людей щасливими. Ви говорили про сім'ю, а якщо ще цієї сім'ї немає, а людина от робить вибір, ще от не одружені, а є пара, чи говорить щось Біблія про те, як правильно зробити цей вибір? Біблія багато чого говорить повчально, тільки небагато хто її читає, або читає, чи не бачить і не чує, що, про що хочеться говорити. Закоханість – це одна з властивостей душі людини. Так, вона бачить вподобання якесь, зовнішність, голос людини подобається, манера поведінки, манера, як людина розмовляє, як вона обґрунтовує свої вчинки, як вона описує щось у світі, себе, інші події, людей. Багато чого, знаєте, подобається, подобання таке. Людина великими очима такими дивиться і вже бачить одне в одному хлопець в дівчині, дівчина в хлопці, бачить вже, мабуть, майбутнього свого партнера по житті. Але як би не було, закоханість на то, що ж як і така, як би кажуть, підступна, вона як окуляри. Ми все бачимо в рожевих кольорах. Після закоханості має бути кохання, має бути найвище те, що дійсно варте уваги і яке варте підтримувати. Це називається любов. І любов не це просто як споживання, а віддавання себе ім'я спільного, ім'я якогось такого знаменника спільного, що ощасливлює не одного тільки, а обох. Закоханість – добра річ, але вона теж має мати якусь, так мовити, контрольованість, щоб не зламатися і не зламати когось. Бо після закоханості приходить буденне життя, якісь проблеми, і вже те, що колись подобалося, якась така відвага чоловіка або така якась жіноча риса та інша, потім починає не подобатися вже. Це вже, бо закоханість вона минає, вона триває якийсь певний період часу, а вже потім приходить протверезіння і вже являється не все те подобається, чим колись були захоплені. Отже, закоханість, може, і хороша риса, не заперечуємо, ми всі були молодими, теж закохувалися, але добре тримати себе в тих рамках, щоб не перейти межу дозволеного, щоб не робити наруги над своєю і чиєюсь свободою життя, свободою вибору. От коли ще молоді люди, там хтось закохується вперше, і це, от знаєте, часто описують, що це таке кохання найбільше в світі, без тебе не зможу, без тебе помру. Ось що скажете про такий максималізм? Ну, максималізм – це юнацьке, знаєте. Не завжди юність має правильний орієнтир в житті. Не завжди вона обирає те, що дійсно доречно обрати, скільки, скажімо, таких людей, знаних у світі, як поети чи письменники, особливо митці, які дуже мали такі чутливі, знаєте, душі, такі, знаєте, в них така відкритість була бачити щось таке інше, вони це романтично так описували, дійсно. І багато хто міг би це описати, хоча навіть і не володів такими мистецькими талантами. Але якраз от юність, вона не завжди правильно оцінює ситуацію і не завжди дивиться в майбутнє реальністю життя. Реалії життя далеко складніші, ніж простий романтизм, про який ми собі омріюємо нібито. Але в кожного потім виявляється, ми виростаємо, ростуть наші потреби, росте наш інтелект, наш дух росте, наше мислення. Плюс вимоги до нас теж зростають, правда ж? І ми теж, ростуть у нас вимоги і до нашого партнера, і до суспільства, і знову суспільство дає свої виклики, і події часу, там, та інше. І тоді юність вже проминула, і важливо, щоб вирости з тої юності, з штанів юності, не залишатися таким юнаком наївним, знаєте, романтичним, бо реалії часом бувають жорстокі, надто жорстокі. І коли будемо надмірно зловживати своєю тою романтичністю, юністю, ми можемо вляпатися в неприємні історії, яких потім боляче згадувати навіть.
бути неприємно згадати щось таке, що потім чимось буде докоряти нам. От важливо зберегти таку второпність, тверезість при поступках юності, щоб не наламати в житті ні собі, ні комусь якоїсь поганих речей таких. Описати не можу. Отже, церква, наскільки я знаю, закликає до одного партнера на усе життя. Але виходить в нас в сучасних реаліях трошки не так. От говорять люди, щоб зрозуміти, який чоловік чи жінка, треба пожити, треба все спробувати. От інтим в тому числі. І буває таке, що людина все життя пробує і нічого свого не знаходить. І не насичується, да. Є така наука телегонія, мабуть, да. Вона про те, що коли дівчина має перший інтим з якимось чоловіком, то нібито відсотків на 90 від того контакту якийсь генний код перебирається. І дитина буде схожа так, на цього чоловіка. Не тільки одна, а всі не мовить. Це вони беруть і по тваринному світі теж, і по людях теж. Тому церква завжди, завжди настирливо рекомендує, щоб дівчата, жінки берегли свою цноту до того, щоб в шлюбі мати той перший стосунок. Тому що якраз тільки в шлюбі і для чоловіки, і для жінки цей інтим, він збагачує обох, підносить їх. А поза шлюбом він їх розпорошує. Одне і друге. Такі можуть бути, кажуть, роздерті трошечки. Бо це не є той стосунок, який був передбачений творцем в людях. Бо отець, творець наш, створив нас, людей, для того і благословив, щоб не розмножувалися, але чоловіком і жінкою. Тобто, не мов би, супружий зв'язок. І це така таємниця, яку не можна нею нехтувати. І повірте, що якби ми досліджували якихось історії людей, які мали інтим до шлюбу і тих, що після шлюбу, то тих, що до шлюбу, велика безліч, потім не могли собі вкласти правильну ритм життя, уклад життя зробити правильним. І багато відчували тривог і непотрібних таких неспокоїв, негараздів, навіть не розуміючи, від чого воно почалося. Може, навіть винувачували одне одного. Тобто, це не є те, що потрібне. Це є зайве. Це якраз є та наруга над своїм таким природним покликанням бути матір'ю. Матір'ю в шлюбі якраз поєднаною. Ну, треба дуже багато питати психологів, вони краще, може, розказали, ніж я. Але точно, що церква, опираючись на Слово Боже в Біблію, на слова Христові, на слова святих апостолів, забороняє дошлюбний інтим. У нас нема механізмів таких, щоб це питання було закрите, але ми завжди настирливо рекомендуємо, пропонуємо людям мати тверезість на рахунок того до першого інтиму. Він потрібен тільки у шлюбі. В шлюбі він, кажу ще раз, збагачує і доповнює, і освячує навіть людей. Отже, дуже добре, коли люди знаходять одне одного і разом є одним цілим. Але хочу повернутися трішки до колишніх традицій наших українських, коли вирішували долю дівчини, наприклад, батьки. Віддавали за нелюба. Ми тільки знаємо описи з історії. Скажімо так, культурний рівень населення цього часу був інший. Ми кажемо, навіть місцями грубі, правда ж? Але це був такий вибір, так? Навіть ще дівчат 16 років віддавали за підстаркуватих багатіїв. Та й зараз, знаєте, той час, мабуть, трошки повернувся, деколи молоді жінки, діви, йдуть заміж за багатих дядьків. Ну, говорить про нібито, що є таке палке кохання, велика любов, але часом викривається з часом, що це було теж якісь були меркантильні інтереси. Може, ми зараз засуджуємо таку практику і засуджуємо, звичайно. Розумієте, в церкві немає якихось заборон таких, бо щоб було віковий ценз. Тобто, щоб чоловік не був старший там, на 5 років більше, ні, там, нема такого табу, може бути і більша різниця в віці між молодими. А те, що батьки обирали, ну, апостол Павло каже так цікаво, хто має дочку і віддає заміж, добре робить, хто не віддає заміж,
ще краще робить. Так, служить більше Господові вона. От віддавати – це була прерогатива батьків. І вони підбирали деколи по статусу. Не те, щоб не було сліпої закоханості. Найчастіше. Та найчастіше по статусу, рівне до рівного було. Чи це було добре? Мабуть, краще, ніж будь-яке інше зло, я думаю так. Я не осуджую тих людей з історії, які так вчинили. Хоча саме те поняття, воно теж є зловживання свободою. Бо шлюб чоловіка і жінки має бути вільним, свобідним. Це точно. А оскільки тоді дітей, ну, кажемо, дівчат віддавали заміж не зовсім до кінця повнолітніх, як в сучасному світі, там 18 чи 20 років, вони, в принципі, можна подумати, були ще неповнолітні, і вони були батькам зобов'язані не тільки шану по-біблійному, але і послух. Отже, їхнє те, що вони вийшли заміж за того нелюба старшого, там, якого батьки обрали, це теж був якийсь рівень їхнього послуху перед батьками, виконання послуху перед батьками. Тут, знаєте, такі дві сторони медалі є. Слухатися батьків і підпасти під їхнє благословення і отримати те благословення, чи не послухатися, зневажити через невагу батьків, зневажити самого Бога і через цей непослух не отримати благословення. Ми зараз не задумуємося, що таке добре благословення батьків. Ми так, знаєте, звикли в цьому світі такому жити так настільки комфортно, так вільно, так свободолюбиво, що ми вже не вдумуємося, що таке благословення батьків. Колись це цінувалося. Слово «батьків» було досить вирішальним і зобов'язуючим, і воно все-таки дійсно було благословенням. Це шанувалося, це поважалося. І ті традиції міцно трималися, вкорінювалися. І я не думаю, що з цього щось погане виходило. Батьки все-таки з досвідом життя мали якесь інше бачення, ніж молода людина, яка знову юна, закохана і не бачить того, що є реально в світі. А ті з досвіду життя знали, тим більше 200 років, 300 років тому, бути з маєтком, бути забезпеченим, це дуже відігравало важливу роль. Пам'ятаєте, по-моєму, в письменниці Марко Вовчок є така повість, де віддали дівчина, була вільна і вийшла заміж за кріпака. І потім того кріпака забрали з паном десь в якесь місто в Росію, а вона лишилася там така, знаєте, нещасна і думала потім собі про тверезіння. Нащо я вільна козачка, за того кріпака Золотаренка та й заміж вийшла. В таких ситуаціях, коли вже людина прозріла, але запізно, тоді вже пізно до покаяння, правда ж? Отже, не завжди на погане виходило те, що ми кажемо, що батьки колись насильно віддавали за нелюба дочок своїх, чи женили, одружували сина за якусь там нелюбу. Вони прагматично дивилися в життя наперед, кілька кроків. І все-таки бажали людям якогось, перше, добробуту і здоров'я, а поступово люди переживали цей момент такого, знаєте, може, духовного зламу навіть. І в тих своїх тих зламостях ставали сильнішими. Ну і поступово, скажімо, притиралися в житті якось. І продовжувався рід людський, і традиції добре зберігалися. І був порядок, був якийсь лад життя, правильний лад життя був. Що хочуть бути разом і хочуть повінчатися. Коли до цього починати готуватися і взагалі що молодим людям слід знати? Ну, таїнство вінчання – це є священний союз любові, мужа і жони. Ну, перше, готуватися себе бути здібним, робити все те, щоб мій чоловік, щоб моя дружина були мною люблені, кохані і ощасливлені. Так. Друге – вінчання. Вінчання в церкві. Це є обряд, таїнство, в якому священник закликає благословення. Благословення церкви проголошує над молодими, одягає вінці, там дає чашу з вином, як спогад єднання в Євхаристії Ісуса Христа. Отже, почати з того, що вибрати храм, де ви будете вінчатися. Зараз храмів у Луцьку багато. Вибрати храм – визначитися з годиною, визначитися з днем, тому що не усі дні таїнство вінчання в православних храмах звершується. Так. А розкажіть. Ну, скажімо, у всі пости вінчення не звершується. Не звершується напередодні, скажімо, середи, в п'ятниці, там,
не звершується. Там є кілька днів таких в році, як усіхтування голови Івана Хрестителя. Це є цілий перелік в церковному календарі, описано все, коли не звершується таїнство вінчання. Визначиться з днем вінчання, час вінчання, хто будуть свідки вінчання. Так же ж. І, звичайно, напередодні, ну, мінімум за місяць передбачити це, щоб приготуватися. Плюс дуже багато, знаєте, весілля, багато метушні. Забирає від молодих багато уваги, багато речей. І дуже часто приходять до вінчання, знаєте, такі стривожені, заклопотані, якісь трошечки виснажені. І ще на додаток, десь побутує якась така неправильна думка, що молоді до вінчання мають поститися. Перед вінчанням так, але в сам день вінчання дуже було б корисно часом попити чаю, з'їсти якогось бутерброда, не на голодними бути, тому що під час вінчання все-таки йде така напруга, скажімо, духовна, правда ж? Плюс ті всі метушня, там, розписка, там, поїздки, те все, очікування туди-сюди, воно виснажує людей. І часом буває таке, що знемагають, особливо молоді дівчата, під час вінчання можуть памороки втрачати, правда ж? А вже в сам день вінчання, це вже таїнство вінчання не вимагає, щоб людина була на ще серце, кажуть, на порожній шлунок. Поснідати, щоб мати силу, спроможність це все витримати, вистояти. А ви ще сказали про свідків. Яку роль вони грають? Чи обов'язкові вони взагалі? Вони то не обов'язкові так кардинально, але бажано. Ми, коли реєструємо книзі вінчань, ми записуємо, хто були свідками. Свідки – це люди, якби від церкви теж засвідчують, що дійсно він і вона того дня повінчалися в церкві. Вони допомагають їм, тримають вінці над головами. Помагають там. Якщо не тримати вінці, це щось змінить? В принципі, вінці, щоб ви знали, по книжці ми одягаємо на голови. Книжка пише, требник, де звершується таїнство вінчання, накладається на голову. Але не завжди підходить кожен вінець кожному на голову. Ми часом покладемо на голову, там почитаємо Євангелія, а вже потім даємо руки, треба тричі йти навколо аналоя посеред храму. І не завжди цей вінець може втриматися. І чисто навіщо тричі оце обходити? Ну, це як символ. Символ. Це теж неправильно. Рушник. Рушник має чисто український характер, він підкреслює, хто головніший. Я пояснюю дуже просто. Коли є коровай, він на рушнику. Чому на рушнику? Рушник показує, що цей хліб не простий хліб, це хліб якийсь, ну, головніший, ніж інші хліби. Це корови молодих. Так само і в храмі, коли молоді на рушнику стоять, він просто підкреслює, що серед тих людей, які стоять, вони найголовніші. Вони отримують таїнство вінчання, вони персони, яких Бог вінчає. Все, більш нічого. Не треба його з собою тягати. Це вже якісь обрядові речі, які просто прикрашають сам процес вінчання, процес шлюбу. Але вони не є такими атрибутами, які зовсім необхідні. Без них можна обійтися. Те саме. Але свідки потрібні в будь-який момент підтримати щось, свічку потримати. Це такі, знаєте, маленькі деталі, але це якби те, що вінчання відбувається в спільноті, в колі людей. Коло в латинської мові «циркум», від того пішло слово «церква». Це родинна церква. Вже свідки, там батьки. Це церква, в якій домашній тій церкві відбувається єднання двох людей в єдине ціле, в одне тіло, в нову сім'ю. А ще от буває, як кажуть, дають клятву вірності і не дають під час вінчання. Розкажіть про це, будь ласка. Традиція, скажімо так, Західної України, вона, мабуть, і в требнику Петра Могили була написана, книжка «Требник», де звершується це все. Є таке, що, що ті, хто одружується, висловлюють в голос обіцянку одне одному супружої вірності, любові і чесності. Схід України, Росія, там такого не було прийнято. Але якщо ми говоримо, що молоді одружуються, от вінчаються там, заручаються, вінчаються, там єдина спільна чаша, там це все, питається, якщо не було слів, сказаних молодими, що я обіцяю тобі вірність, честь, любов подружню, якщо цього не було сказано, питається, звідкіля вони можуть заявити, що ти мені обіцяв, я тобі обіцяла, правда ж? Чи я обіцяв тобі щось? Вони ж мовчать майже, правда ж?
Таке перше питання, там є при вступі, перед вінчанням є, чи ти маєш добрий намір, непресилувану волю взяти собі за дружину отця. Але там не пише, що ти обіцяєш любов, вірність і чесність. Тому от Західна Україна, це трансформовано десь, мабуть, з Європи, з Греції, з тих країв вже, щоб молоді висловлювали свою обіцянку одне одному любові, вірності і чесності. Я от просто знаю, в селах, наприклад, дуже серйозно до цього ставляться. І хтось, не давали клятви вірності, значить, не така любов велика. Говорять часто всілякі такі речі. Ну, почнемо з того, що таїнство вінчання звершується на людьми православної віри, православної церкви. І все те, що говориться під час, все, що говориться, не обов'язково може і молодим це говорити. Особливо почитання апостола, де все це описується. Жінка слухається свого чоловіка, чоловік любить свою дружину як самого себе. Любить свою жінку так само, як Христос любить церкву. Христос як церкву любить? Себе віддав за неї на хрест, правда ж? От так само чоловік, ти маєш себе навіть на хрест віддати для своєї дружини. У цьому є любов чоловіка, у цьому є повторюється головування чоловіка над дружиною. А дружина зі смиренням, вона має настільки мудро вирішувати свою позицію в сім'ї, щоб підносити його гідність, його авторитет і його відповідальність, щоб він усвідомлював, що він відповідальний за все в сім'ї. І робив все те, щоб в сім'ї все лагодилося, щоб приходило все до згоди. Отже, вінчання – це зазвичай таке красиве дійство, таїнство. А скільки вартує повінчатися нині? Це в різних храмах по-різному. Немає якоїсь єдиної ставки. Це добровільні байже пожертви, скажімо так. Є і таке, що і безкоштовно, вінчаємо. Але в багатьох церквах є там фіксовані прескуранти там. Приблизно, скільки це? Від 400, в залежності, скільки хто хоче, які там задіяти, скільки людей, який персонал, який там хор, скажімо так. Тож люди йдуть з праці для того, щоб співати, що задіяно для цього. А чи відрізняється якось вінчання і весілля взагалі священників від звичайних людей? Ну, священики не вінчаються, вони до того, як мають стати священиками, повінчалися. Так. Ага. Не відрізняється нічим. Я поясню, є різниця, тільки є вінчання, називається другошлюбних. І то про такі цікаві умови, якщо обоє є другошлюбними. Священник? Ні, мир'яни навіть всі. Скажімо, бувають ситуації, коли хтось з подружжя помер і лишається такий вдова чи вдівець, тоді чин вінчення трошечки відрізняється. Так. Але якщо, наприклад, один хтось вдовів, а другий перший раз одружується, вінчається, то чин вінчення називається йде по першому чину. Тобто без ніяких змін, відмінності, загальний чин вінчання йде. Так. А таких відмінностей більше нема. А якщо священник захоче розлучитися? На це він має мати підстави. Він може розлучитися, але якщо він є ініціатором цього розлучення, або, скажімо так, грубо винуватцем цього розлучення, його потім просто можуть заборонити в священнослужінні. Це вирішує ієрархія вищого сану для того, як керуючи єпархією в будь-якій області. Це вже його прерогатива, це розглядається питання по суті, досліджується ціла процедура, але є такі ситуації, що залишається поза тим, поза служінням, забороняється священне служіння, лишається чисто. Тобто лишають сану. Так, випадки є. Для звичайних людей ця процедура простіша, розвінчення. Нема такого розвінчення, ні. Поясню, церква. А як це називається? Це називається констатація факту, що це подружжя вже не є правосильне. Розлучаються люди самі. Так само і єднаються. Ми тільки благословляємо це подружжя. Ми тільки даємо священик читає благословення церкви. Через церкву благословення Бога, благословення Христа для тих, хто єднається. Якщо люди не витримали в тій любові, яку обіцяли одне одному, в тій вірі, щоб бути чоловіком, дружиною, бути сім'єю, і десь порушили якісь умови існування цього подружжя і розлучилися, нема на того ніякої процедури такої якоїсь. Є процедура інша. Констатація, наприклад. Хтось хоче вдруге одружитися чи вийти заміж. А він зв'язаний вже першим обіцянкою подружжя, так же ж? То тоді такий термін грецький економія. Для того, щоб полегшити, щоб людина не залишалася в грісі,
Бо церква покликана зв'язувати і розв'язувати якраз гріхи людей. От. І щоб той гріх розв'язати, і дається благословення на другий шлюб. Яким чином? Визнається, що цей вже шлюб неправосильний. І цей хтось, один з тих чи той, має право і благословення, і може вдруге вінчатися з кимось іншим. Я чула, що розвінченим не можна до причастя приступати. Є щось таке? Ні. Тим, хто розірвав подружжя, певний час так не можна. А скільки це певний час? Це вже визначає ієрархія. Я знаю, колись була апеляція одної жінки, одного священника до патріарха Філарета, то він тій жінці, вони розлучилися там, не проживали вже разом, і півроку, було 6 місяців, була така якби епідемія. І вона в тих 6 місяців була зобов'язана ходити в храм, на молитву. Вона могла і до сповіді прийти, але до причастення. Але півроку пройшло, їй дано було благословення, вона вдруге вийшла заміж і ще живе. Нормально, дітей має багато. Я також чула, що є там кілька причин, через які можуть дозволити розірвати от цей шлюб. Та є причини, чому ж ні? Ну, скажімо так, засудження когось дуже тривалий термін понад 5-6 років. І може бути умовою. Це не є обов'язкова умова, що є люди, які тримаються все-таки, витримують і цей термін. Якась така психічна чи інша хвороба, яка була втаєна перед цим. Або якщо виявиться, що людина вже була, тобто не дала повноцінної інформації, що вже була в шлюбі і розірвала шлюб. Тобто є передумови, чому ж нема. В книзі канонів Православної церкви це переписано, але знову ж таки це теж вирішує ієрархія. Це вирішує керуючий архієрей, єпископ, архієпископ, митрополит на своєму рівні. Є ще запитання таке від Ольги. Люблю свого чоловіка, але він поводиться зі мною поганою, принижує і навіть б'є. Я не можу наважитись піти від нього. Знаєте, по телебаченню навіть слухав одного священика з Москви. Він теж казав, там, де чоловік б'є дружину, там вже немає любові. Каже, моя така приватна думка, що таке подружжя можна розірвати, бо що її немає любові. Перше, що головне в союзі мужа і жони, це союз їхньої любові. Ну що ж це за любов, коли чоловік жінку б'є? І що це за чоловік, що жінку б'є? Хай поб'ється з ведмедем. Знаєте, я розумію, що це боляче, це легко мені говорити, як іншим людям, і осудити когось, що хтось так чи так поступив. Але якщо немає любові, тим більше є багато факторів, які це виявляють, людина має право звернутися в певну інстанцію, чи в неї державну, чи духовну, з обґрунтуванням і належним засвідченням інших ще людей, і таке подружжя можна би і вважати було і неправосильним. Якщо немає любові, це вже не подружжя. Коли порушується умова любові насильством чи зрадою, це є передумова для того, щоб це подружжя розірвати. Але це робить сама людина. А так само і держава, вона не розлучає. Людина розлучається, церква і держава так само констатує, що вони вже окремо, церква теж. Що це дуже неправосильне. Ви сказали про зради. Як утриматися від цих спокус? Тому що вони на кожному кроці. І це от одна з найчастіших причин, яка руйнує сім'ю. Це такий батіг 20-го і 21-го століття, коли дуже пропагується надмірна така інтимна свобода в стосунках між людьми, які і допроваджують лише більших збочень, правда ж, дуже гріховних навіть, надзвичайно гріховних. А що ви маєте? Дуже просто тримати себе в рамках, знати, що людина відповідальна не тільки за свою долю, а ще за когось. Вона наражає себе на багато речей проблемних, і тим більше навіть і хвороби всякі, правда ж. Друге те, що ламається щось таке в душі, що людина потім може і не здатна буде відновити сама в собі. Ну і чисто порада. Кожна жінка, одна й та сама жінка, та сама Єва. Всі жінки подібні. Нащо шукати щось, як є вже в тебе дружина, з якою ти можеш жити щасливо, багаторічно і одне одного ощасливлювати. А нащо розпорошувати себе на інші елементи? Це неправильно. В корені неправильно.
А що робити, якщо розумієш, що от немає уже почуттів до людини, або вони, або ти вже дуже холодний до своєї половинки? Ну, чи можливо, я не знаю, молитися до когось? Так, молитися, знаєте, не треба, молитися треба і без таких умов молитися. Перебування в молитві – це є теж одна з природних властивостей віруючої людини християнина. Що робити? Робити, міняти якийсь стиль життя десь. Більше разом проводити часу в якихось заняттях. Разом робити якусь роботу. Ну, скажімо так, холодність почуттів, вона якимось чином, скажімо так, природна. Знаєте, як вода тече в річ. Нагрілася, підтекла тепла вода, прийшла свіжа вода, холодна вже. Що робити? Десь я читав книжку одного автора, він написав книгу «П'ять мов любові», така цікава. Каже, він, попробуй так згадати, він каже, що кожен з нас має в собі немов резервуар любові. Коли ми побачили нашу дружину, нашого чоловіка, ми закохані, правда ж, любимо його, ми його щасливимо, лиліємо, витрачаємо себе, витрачаємо цю ємність любові, витрачаємо, потім раз і не поповнюється. А ми самі не поповнюємо її, поповнює наш партнер. А яким чином? А дуже просто. Часом, знаєте, як називається вчинки служіння. От, чоловік прийшов, дружина щось там готує вечерю, він пішов, поміг їй, помив посуду після вечері. Правда ж? Або приніс квітку їй, якийсь дарунок. Або обняв, сказав, яка ти красива сьогодні, Лена. Правда ж? Слова такі дайте. От. Або давайте, слухай, разом десь перейдемо час куди. А підемо пішком туди-сюди. Ну, чи поїдемо кудись мандрувати. Є таких багато випадків, якими одне одного може наповнювати. Самі себе, ми себе, ту ємність, це слова цього автора. Я думаю, що це було варто застосовувати. І я думаю, і багато мудрих людей, мудрих подруж це застосовують. Одне одного доповнюють. Наприклад, жінка каже, слухай, давай підемо відпочивати згідно твого плану. Ти хотів куди піти? В ліс? Йдемо в ліс. На рибалку? Йдемо з тобою на рибалку. Чуєте, от якраз такі вчинки одне до одного, коли даємо одне одному шанс проявити себе, якусь ініціативу таку для особисто, не тільки особисто, але взаємного такого спілкування, щастя, вони одне одному наповнюють ту ємність любові, яка знову оновить почуття стосунків між подружжям. Це варто робити. Я навіть багатьом подружжям кажу, так повторяюся, багато разів той же чув, може, з наших парафіян, кажу, а ви очима дітей на себе дивіться. А діти як хочуть? Діти хочуть, щоб батьки були разом. Не тільки разом, але щоб вони були якісь такі мирні між собою, спілкувалися. Да, мама нехай там більше клопочеться, більше говорить, це її царство. Татко такий більш надійний, такий, нібито степенний, такий вдумливий, второпливий. А от недільний день, як вихідний день ми проводимо? Взяти дітей за руки, піти до церкви обов'язково показати їм, скільки там людей є, щось послухати, піти потім на прогулянку, піти в якийсь, вибачте, в кав'ярню, випити чаю, дітям морозиво купити навіть. Нехай те воно не завжди все таке корисне, але раз в тиждень воно так не дуже і пошкодить, правда ж? Я це умовно кажу, варіантів є безліч. Провести якісно час з дітьми, всією сім'єю, це покликання батьків, такі зерна сіяти. І уявіть собі, діти виростатимуть так і стануть дорослі і згадають, які наші батьки були мудрі. Вони з нами там гуляли. А пам'ятаєш, ми вже в зоопарк, а по парку гуляли, а ми з батьком, пам'ятаєш, м'яча ганяли, а ми з мамою те робили. Стойте, от це такі зерна такого виховання, які потім тих майбутніх дітей зроблять правильними чоловіком і дружиною. В них сіється зерна, які вони потім потрошечки будуть зрошуватися і рости в них ті якості, які дуже необхідні для реалізації тих ідей вже в майбутньому, як правильних громадян. Отже, є ще два запитаннячка від глядачів. Що ви думаєте про любов за гроші? Я не розумію, це не любов. Знаєте, любов не може бути товаром. Любов – це не споживання, повторюся ще раз. Це дарування. Ну, за гроші – це... Якось, знаєте, це має бути якесь інше поняття, правда ж? Я навіть не можу окреслити яке інше. Але за гроші, це за інше майно, там, за щось, це... Ні, це не любов. Любов не купляється за гроші. Вона безцінна. Вона має бути чистою, дійсно такою милосердною, лагідною, терпимою. Любов не намається, не шукає свого. Любов – це ми, а не я купляю.
Знаєте, коли щось купляється, це вже товар. Ну, якщо товар замінити це, от, наприклад, інтимні послуги за гроші. Є чоловік, наприклад, немає у нього партнера, і, а потреба от природня є. Наскільки я знаю багатьох людей, не кажу багатьох там, ну, знаю людей, які без партнера і живуть, і нічого їм не шкодить, і довго живуть, і щасливо, і обходяться без цього. Знаєте, це ми накручуємо себе у світлі дуже багатьох джерел, які так висвітлюють зараз в світі. Це і особистості, якогось статусу, там така, скажімо, коли жили молодими трошечки, вони росли в статусі з дружиною, потім лишили старих, взяли молодих, красивих таких, супермодних, тому що їх статус такий, що їм треба вже іншу мати дружину, тому що це модно, буцімто, а та стара вже не підходить таке. От якраз от ті такі пропагандистські такі елементи сучасного світу, вони от шкодять в тому, що і примножують те, що гріх такого блуду і перелюбу, і тих нечистот примножується. А варто було б, щоб в суспільстві домінувала чистота. Бо нечистота, вона ніколи не наситить людей. Люди будуть завжди ненаситими, і вони порушать себе в собі щось таке, що їх робить щасливими. Вони розпорошують своє щастя. Не буде щастя, якщо буде м'яти партнерів одного, другого, третього. Не буде щастя. Це буде ненаситність, постійна зміна того. Має бути один той самий, з яким дійсно жити. Тим більше, як би не було, люди старіють, і деяке полум'я тої пристрасті, воно гасне. І це природнє. Отже, дайте місце якимось іншим почуттям розвиватися. Не ті мають домінувати, мають інше щось домінувати, таке, що ніколи не втрачає свої цінності. Хіба подружжя тільки один інтим головний? Та ні. Якщо одружуються задля інтиму, ні, ті подружжя розриваються рік-два, все немає їх. Отже, одружуються для того, щоб бути разом, щоб бути ми. Навіть якщо і не буде дітей, є ж подружжя, які не мають дітей, але живуть щасливо і до старості, до глибини свого віку, і живуть щасливо одне з одним. Живуть тому, що вони знають відповідальність свою одне перед одним за щастя і життя, і здоров'я. Отже, а як ви ставитесь до того, що нині багато пар одружуються, реєструють свій шлюб в РАЦІ, але от до вінчання не прибігають? Негативно ставлюся, звичайно. Це їхній вибір, нас свобода. Чому негативно? Тому що живуть вони без проголошення того благословення, яке Бог благословивши Адама і Єву в раю. Взагалі про людей, про сотворення людей є цікава така, не те, що гіпотеза, теза з Біблії взята. Коли Бог творив риби, він, так би мовити, звертався до води і каже, як? Хай вода проявить, чи там народить із себе риби, і там і птахи небесні, та все, і благословив їх Бог. Плодіться, розмножуйтесь, наповняйте землю, наповняйте воду, а птахи наповняйте ліси та все. Коли Бог творив тваринний світ, рослинний світ, то до землі говорив, хай земля проростить всяку траву і всяку живу душу, там тварину, що вона буде там траву споживати, та, і благословив їх Бог. А коли творив людину, то Бог звертався, немов сам до себе. І в цьому церква бачить предвічну раду Святої Троїці, знаєте, як Троїця, Отець, Син і Дух Святий. Свята троєчний Бог, єдиний, але троєчний, яка сотворимо людину за образом нашим і подобою нашою. І сотворив Господь Бог чоловіком і жінкою створив їх, правда ж? Отже, Бог благословив їх потім і каже, плодіться і розмножіться, наповняйте землю і володійте нею. Це було благословення, проголошене Богом, сказане Богом. А ті, хто взяли, реєструвалися в РАЦІ і не вінчалися, це благословення не пролунало їм. Тобто вони порушили ту першу цілісність подружжя, яку Бог Адама і Єву створив і проголосив їм. А їм не проголосив, вони не захотіли. Усунули Бога на другий план. І дивіться, якщо Бог створив риби з води, так? Чи вони можуть без води жити риби? Кілька секунд, хвилин і все. Чи може рослина без землі жити? Правда ж ні? Ну, але ж пари живуть без вінчання. Живуть, а от якраз життям тілесним, так. Життям духовним – ні. Отже, що робити, наприклад, якщо в парі хтось хоче вінчатися, а хтось проти? Чи слід переконувати? І як переконувати? Переконувати не словом чи язиком, а ділом і правдою, казав апостол. Апостол Павло дав таку пораду. Якщо віруючий чоловік, а не віруюча жінка, але хочуть жити, хай живуть.
Якщо віруюча жінка і невіруючий чоловік, а хочуть жити, хай живуть. Але хай той, хто віруючий, собою подає Христа, своїм прикладом запалює в ньому вогонь і бажання поступати згідно віри свого партнера. Так, щоб захотіти ощасливити його. Ну, тобто той, хто віруючий, має доказати своїми всіма вчинками життя, що в нього є чиста любов, що в нього є добра, правильна віра, і що він старається поступати згідно тих постулатів віри своєї. То краще не вінчатися в такому випадку. Чому не вінчатися? Краще повінчатися. Краще повінчатися. Ну, але якщо чоловік все одно атеїст? Жити, але по всякими справами життя доказувати, щоб знати наше покликання кожного бути апостолом віри. Ми трошечки в такій своїй місійності теж ослабли дуже багато людей. Але ми покликані прикликати тих, хто не вірує, тих, хто не відвідує храм богослужіння, своїм прикладом особистим запалювати в них той вогонь віри. От скажу більше, на Пасху стараємося всі з кошечками йти і освячувати Пасхи. Чому? Це вияв зовнішньої дії нашої християнської віри, що ми на Пасху йдемо до храму. Це наша місія. Ми показуємо своїм прикладом, куди ми йдемо, до кого йдемо. Це наша проповідь, що ми визнаємо Воскресіння Христове, що ми в нього віруємо, що ми дякуємо Христові за те, що він для нас воскрес, а для нас грішне помер, воскрес і нас з собою воскресить. І це наша проповідь нашого стилю життя. Ми, православні християни, на Пасху, православну Пасху, згідно нашого православного календаря, ходимо в храм освячувати Пасхи. І це всі бачать. Правда ж? От так само своїм життям віруючі люди мають запалити в комусь вогонь побажання стати теж віруючими, такими, як ми. Повірте, якраз дуже багато святих, яких церква вважає святими в календарі своїми записаних і незаписаних, вони якраз своїм життям, дехто і смертю, запалювали, побуджували інших бути наслідниками їхнього життя і їхніх справ. Отже, світ нині дуже великий, і люди знаходять один одного з різних континентів. Чи є якісь особливості вінчання людей різних релігій в тому числі? Особливості є. Як правило, якщо і люди є, скажімо так, неправославної сторони, то ми їх охрещуємо, коли хочуть повінчатися. Є такі, що хочуть, і є таких. Навіть зі Швеції в нас було вінчання. Але це робиться теж. Благословення правлячого архієрея, подається прохання, людина хоче повінчатися, приймає православ'я. І тоді, бо вінчання звершується над людьми одної віри. Так. Може бути православне католицьке, але це теж благословення архієрея, бо ж католицька церква теж охрещує і миропомазує. Бо є в Швеції лютеранська, в них тільки охрещують, але не миропомазують. Таке от таїнство нема в них. І тому якраз це все робиться з благословення ієрархічного. Церква зв'язує і розв'язує деякі проблеми людей. Тобто похрестити обов'язково, якщо так. Ніде не хрещений. Так. А перехрестити? Ні, нема перехрещення. Є хрещення. Якщо хрещений, там ми помазуємо. Якщо і хрещений, ми помазаний, вінчаємо. Я чула ще одну історію. В одній церкві не хотіли вінчати, тому що ім'я такого, яке носить жінка, не було в церковному календарі. І тоді от хрестили ще раз і давали от вже церковне ім'я. Ну, на рахунок імені скажу. Неправильно, не треба хрестити. Це порушення, я знаю, навіть деякі наші брати по вірі, які живуть в Україні і не в Україні, вони взагалі після нас хрещення в Київському патріархаті тоді було, перехрещували нам нібито ще інше хрещення якесь. Коли ім'я якесь таке є, що не може не виявитися в календарі, або якесь таке, що дуже звучить так, знаєте, якось архаїчно, так зневажливо може для людини, міняється ім'я, не то, що міняється, дається ім'я в сповіді. Людина приходить до таїнства сповіді, говорить це ім'я вже, яке хоче мати, яке є в календарі, її читають мити розрішення, і до причастя вона з тим ім'ям йде, і потім до вінчання, і куди хоче. Розумієте? Така традиція, такий порядок є. Не треба перехрещувати через те, що якогось ім'я там не було. У нас є дилема часом, коли ми охрещуємо дітей, хочуть дати такі імена, якісь там... Цікаві. Так, сучасні, модні імена такі. Ну, якщо не виявляється в календарі, ми кажемо, давайте щось наближене хоча дамо таке, щоб, ну, всякі є ситуації.
А ми десь там, каже, були там, десь там якісь в Закарпатті, десь там, там давали таке ім'я, тут не дають, я не хочу. Ну, там свої традиції, там якісь, може, інші конфесії, до них це, може, не прив'язується, я розумію. А от, бачите, згідно постулатів тих православних звичаїв, і від цього ви нічого не постраждаєте. Тим більше, от скажу, апостол Петро був, як звався? Симон. А Христос каже йому: Симоне, тепер ти будеш Петром. Правда ж? І багато, от, скажімо, святих, Павло, апостол, був Савлом, став Павлом. Мали імена, не мов би, одне світське, а потім те друге ім'я переміни. Ім'я, яке вже вживалося в середовищі церковному. Його знали під тим ім'ям. А у світському житті знали під іншим ім'ям. Так. Чи можна повінчатися з родичем? Наприклад, там, в Роюрі? Там є, знаєте, така цифра 7. Щоб знайти спільного предка, і від одної лінії до другої має бути більше, ніж 7 поколінь. Тоді можна. Там якісь 4 рідні, там 5 рідні, там таке називається. А так ні, неможливо. Є певне табу, тому що це буде трошечки, може бути, кровозміщення. Якщо з історії Європи знаємо, що в них там було таке, що на свояках одружувалися свояки між собою. І потім було проблемні народження дітей. Породження, народження дітей має бути в чистоті і в здоров'ї, правда ж? І банальне спостереження. Тільки через те спостереження виявили, що кровне родинство, воно не дає нездорове потомство. І тому забороняється. Цифра 7. До спільного родища і назад. Має бути більше, ніж 7. Ви згадали про дітей, а якось розділяє церква дітей, народжених в шлюбі і поза шлюбом? В даний час ніхто нікого не розділяє. Це пережиток минулих часів. Тоді люди, знаєте, були вимогливі до себе і до інших, тим паче. Хоча і зараз люди вимогливі до інших, до себе менше вимогливі. Вже зараз ці часи минулися. Зараз ми, скажемо так, тішимося, що хтось когось народив, а не зробив аборт. Навіть якщо людина була сама. Десь зачала, народила вже добре. Правда ж? Важливо, щоб потім людина це усвідомила, більш не робила помилок і, як каже апостол Павло, перебувала у вірі. Ще є запитання від глядачів. Як ви, що ви думаєте про целібат? Целібат корисно для церкви, дуже навіть. Уявіть собі, священник неодружений, не обтяжений сімейними клопотами. Приходить якусь громаду людей, яка ну, не є дуже така велика, численна, а є храм якийсь там, громада, хоче, щоб була служба, правда ж, щоб хтось звершував служби, проповіді, навчав людей. І коли він не обтяжений сім'єю, родиною, тими клопотами, він і небагато буде потребувати для себе, скажімо, утримуваних коштів чи зусиль, правда ж? Йому одному вистачає небагато, правда ж? Коли священика, як чоловіка, голови сім'ї є дружина, діти, потім, дай Боже, внуки, правда ж, він як мужчина, голова сім'ї, зобов'язаний трошечки забезпечувати, правда ж? От він буде мусить відриватися часом, крім того служіння ще, знає священик, який ще підпрацьовує на роботах десь, тому що хочуть забезпечити сім'ю менше-більше нормальним життям в сучасному суспільстві, дати дітям освіту якусь, правда ж? Це нормальне явище, маємо ставитися того з розумінням. А якщо громада маленька, так же ж, десь тиміше віддалена, то для церкви краще, коли дійсно священник целібат, він не буде вимогливий до того, щоб його прихожани якось скидали більше пожертвень на нього, на утримання його. Досить того, що утримувати треба церкву, храм сам впорядковувати, правда ж? Це теж вимагає зусиль людей, зусилля їхньої праці. А в нас не завжди всі прихожани, скажімо так, мільйонери, щоб ділитися своїми десятинами. Так, хоча, дякувати Богу, люди підтримують, розуміють, мудрі люди розуміють і підтримують. Так. Ну, а якщо люди мають недостаток якогось виховання, такого, знаєте, культури, і плюс такі, знаєте, звички мають в собі тільки осуджувати, і тільки бути споживачами, а не жертводавцями. Ну, це їхня теорія. Хай собі живуть, хай по їхній вірі буде їм. Так. А от для самого священника, якщо от він монах, в нашому випадку, у нас є багато монахів. Багато монахів, і
Не знаю, ви не монах, але як життя, от, власне, змінюється? Ви сказали про те, що громаді буде простіше, не так. треба буде дбати про утримання. А от самій людині, можливо, з часом захочеться сім'ї. Що робити? Ну, треба перебувати в дусі віри і послуху Христові. Коли обирає людина монашество чи целібат, це не стається так раз і захотів і сталося. Дається термін якийсь випробування, послух якийсь. Людина звикає, бачить себе в тому. Ми дуже багато в житті поступаємо згідно наших звичок. Якщо набрати доброї такої звички, тримати себе в чистоті, не звертати уваги на якісь спокуси, які завжди будуть, і їх треба вміти перебороти, тільки сам не перебориш, але коли буде Христос в тобі, то ти можеш перемогти. От коли людина звикне бути з Христом в розмові з Христом, коли в думці буде Христос, там, де буде Христос, там буде і перемога над всіма спокусами. І коли людина так добре звикне з Христом, добре звикне, напрацює себе з Христом, проблем нема з тим. Головне не відвертати уваги від Христа. Ще є запитання від Любові. Як бути, якщо за усе життя я не пізнала любові? Ні, ну то якої любові? Не називайте любові те, що називається інтим. Це трошечки... можливо, жінка не має сім'ї, не має дітей, не була одружена. Я б, знаєте, був трошечки приємно вражений, коли от якась, не кажу імені, американська актриса всиновила там 5 чи 6 дітей. Сама не має дітей, але всиновила. І з чоловіком їх виховує, забезпечує їм освіту. Так. Це теж любов, правда ж? Якби материнська. Не важливо, хто народив, а важливо, хто виховав. Клав материнську любов, правда ж? Любов можна вкласти багато речей. От в нас зараз біля при монастирі відкрилася благодійна їдальня. Мені було приємно дуже, коли одне подружжя, вони десь там якийсь день присвятили собі раз в місяць, чоловік, дружина і діти, на ті чисті картоплю допомагають там раз в місяць, приходять з своєю сім'єю, працюють на тих бездомників. Ну, чи ті бездомні, вони зовсім бездомні, чи там хтось, ну, потребують люди поживи. І вони виконують місію таку благородну, щоб прохарчувати їх, роблять місію таку благодійності, працюють. Мало того, що принесли ще харчі свої там, і там досить кілька десятків тих є. Тобто вони виявляють свою любов, правда ж? Оце вияв любові. Свою любов можна направити в правильне русло. Можна допомагати десь комусь нужденному, конкретному нужденному. Є люди, які нам допомагають прибирати храм перед святами. Це теж любов до Бога. Пам'ятаєте про Євангелії? Коли були, от буде свято Стрітення Господнього, там був Симон Богоприємець, що прийняв на руки Христа, і праведна Анна. Чи вона прослужила Богові? Пише, постом і молитвою служила при храмі Богові. Була для людей людина, яка була людиною посту, людиною молитви, при храмі. Тобто вона свою любов втілила в те, щоб Бога полюбити через молитву і піс, і служіння при храмі, прибирання, банальні, такі банальні речі. Не можна казати, що ми хочемо бути споживачем любові. Так, нам приємно трошки, коли нас люблять, правда ж? Нам боляче, коли нас не люблять. Але давайте будьмо джерелом любові. Комусь даємо любов. І не чекаємо взамін цього. Хто вищий? Той, хто дає, правда ж? Ніж той, хто отримує. Той, хто дає, той вищий. Джерело завжди цінніше і чистіше, ніж те, що приймає, ніж посудина, яка приймає цю любов. Отже, дякую, що завітали до нас у студію. І дякую за таку цікаву, приємну бесіду. Спасибі, Господи, всім бажаю миру, добра і любові, чистої любові. І навіть якщо і кохання, теж справжнього кохання, одного і на все життя. Дякуємо. І дякуємо нашим глядачам, що були з нами. Сьогодні у нас в гостях був священник Володимир Подолець. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Любіть себе, тих, хто поруч, і будьте здорові. Побачимось за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».